Вітаю всіх, хто нас дивиться. У сьогоднішній програмі говоримо про реформу в освіті. Гість програми Костянтин Баханов, доктор педагогічних наук, професор Бердянського педагогічного університету. Отже, скажіть, будь ласка, на сьогодні в освіті можна виділити кілька таких позитивних напрямків, які ми успішно реалізували і які вже дають реальні позитивні дивіденди щодо якості освіти? Серед тих змін, які відбуваються в освіті, я б відзначив як позитивні. Перш за все, це продовження зовнішнього незалежного тестування. Це позитивний момент. Він дійсно дає можливість рівні умови, рівний доступ до освіти дає. Він має свої вади, він потребує вдосконалення, але це вже інша проблема. Друга проблема, яку я визначив, це проблема, пов'язана з оптимізацією мережі вищих навчальних закладів. Це теж позитивний результат, оскільки це дає можливість вивчити педагогічні кадри, більш оптимально їх використовувати, усуває зайву конкуренцію і дає можливість, врешті-решт, дати якісну освіту тим, хто вступає до цих вищих навчальних закладів. Позитивне, я б визначив, сам факт звернення до вдосконалення державних стандартів середньої освіти і створення програм. Інше питання виникає, яка їх якість, вони зараз знаходяться в стадії дискусії, ці програми, але сам факт того, що зі зміни, які відбуваються в країні, які відбуваються в тих наукових галузях, які викладаються в школі, відбувається перегляд стандартів і програм, це є позитивною ознакою. Зрозуміло. Тепер щодо системних змін в початковій школі, середній школі і вищій школі. Вони є? От, бо ви перераховували кілька таких напрямків, але вони існують взаємно чи вони не існують взаємно? Ну, ви знаєте, я не бачу таких глобальних змін, які б відбувалися в початковій школі, скажімо, в середній школі і в зв'язку з вищою школою. І відбуваються певні, скажімо так, реструктуризації, відбувається підшліфування, скажімо, методичного апарату, нормативної бази. І йде намагання розробити концепції освітянські, але вони поки ще не набули завершеного вигляду. Ну, скажімо, до чого я був дотичний. Десь півтора року тому почали активно говорити про створення концепції шкільної історичної освіти. Розробили варіант якийсь, який можна було б надати на загальне обговорення, але він знов-таки завис, виявився не на часі. Нещодавно, кілька тижнів тому, за ініціативою ректора університету Драгоманова Андрющенка, було започатковано обговорення концепцію розвитку педагогічної освіти в Україні. Тобто попередня концепція, вона була розроблена в 2004 році, зараз подається новий варіант концепції на обговорення. Знов таки, я почитав той варіант концепції попередній, цей варіант концепції, розбіжності знайшов небагато. Там кілька елементів, в основному вони пов'язані з новим законом про вищу освіту. Але знов таки закон про вищу освіту, він не є фактом. Існує той закон, який був прийнятий і в 90-х роках, який був потім внесений було в доповнення. Але зараз він дискутується, але за цей закон не прийнятий Верховною Радою. Тому ті зміни, від яких залежить, а це ж база для подальшого реформування. Тому в вищій освіті зависло кілька глобальних питань. Кілька глобальних питань. Це питання, пов'язане з ступенем спеціаліста. Це питання, пов'язане з обсягами магістратури, якими її бути і яка може бути магістратура і вимоги до магістратури. Це прив'язаність аспірантури до магістратури. Як її вважати, чи це продовження освіти, чи це вже науковий ступень, чи так, як пропонується, що те йде в цих аспектах. Статус самих вищих навчальних закладів.
оскільки що вважати університетом, що вважати академією, які вимоги до всіх навчальних закладів усуваються, які параметри має дотримуватися університет національного рівня, що таке класичний університет в тому розумінні, тому що дискусійним були варіанти, пов'язані із кількістю студентів на денній формі навчання, із загальними матеріальними вимогами і педагогічних кадрів, наукових кадрів в університеті, наявність рад з захисту дисертації. Тобто дуже багато питань, які виникали, які воно буде остаточним. З цього залежить знов-таки, яку стратегію буде виробляти ці самі вищі навчальні заклади. Поки це не вироблено, то виходить і концепція, яка обговорюється, вона йде, ну, скажімо, попереду прийняття самого закону. Тому гальмування реформ в освіті, вони відбуваються, скажімо, не на рівні навчальних закладів, не на рівні шкіл. Ну, всі готові, всі розуміють до того, що щось треба робити, щось треба змінювати, життя змінюється досить швидко, але база, на якої від чого не відштовхується. І тому ініціатива, вона не може не спиратися на якусь нормативну базу. Оскільки цього немає, тоді виникає дуже багато питань. Так само воно виникає з стандартами, тому що стандарти прив'язані до тих предметів, які будуть навчатися, а це пов'язане з роками навчання, скільки вони будуть років навчатися. Як буде розподіл годин, таке питання, тому виникає інколи питання, оскільки я займаюся проблемами методики навчання історії, є доктором якраз методики. Кожна методика вимагає свого часу. Так, вона вимагає тому, що в чому ми штовхуємося, за скільки годин ми виходимо, такий буде обсяг матеріалу, як його потім вже ділити, це вже безпосередньо наше завдання, але у цих базових документів ми, на жаль, на даний момент не маємо. Як гадаєте, з якої причини? Хоча всі ж заявляють у Верховній Раді про те, що ось, треба зробити. Я думаю, що тут це питання пов'язане... Через банальну адміністративну тяганину? Мабуть, складне самого питання. Воно дуже багато кого вже зачепляє і зачепляє з різних боків. Воно зачепляє і з одного боку міністерства, яке звикла до певних важелів впливу і бачить керівництво саме таким шляхом. Це зачепляє навчальні заклади, які прагнуть до автономії, які прагнуть, ну, скажімо, перебрати якісь функції, які є у міністерства, на свої навчальні заклади. Це проблема пов'язана з фінансовими потоками. Як, хто буде розподіляти, чи міністерство буде розподіляти, чи це буде навчальним закладом. І це питання, це що стосується закону про вищу освіту. Тут долучаються і студенти, тому що там питання про статус студента, про студентське самоврятування, які будуть вони мати права. Тому це пов'язано з виступами студентами, з їх задоволенням чи незадоволенням тим чи іншим рішенням. От, врешті-решт, це пов'язано з загальним фінансуванням, можливості фінансового забезпечення країни і того закону, який буде прийнятий. Тому що ви розумієте, що в законі буде прийнята стипендія на студентів на рівні, там, скажімо, мінімальної заробітної плати, це який обсяг навантаження він буде мати на бюджет. Це з одного боку. А з іншого боку, якщо при тому фінансуванні це буде, то зменшиться кількість студентів, які будуть отримувати стипендію. Тоді виникає питання, як вийти з цієї колізії. Тобто є дуже багато аспектів, які надають можливість вирішити це питання, або зачепляючи інтереси міністерства і структур з ним пов'язаних, або зачепляє інтереси навчальних закладів, або студентів, викладачів, так і інше. Всіх, в принципі, хто прописаний в цьому законі і має жити за цим новим законом. Скажіть, будь ласка, ви працюєте над методиками. Які на сьогодні методики необхідно? Від яких відмовитися, а які, навпаки, ввести в навчальний процес у школах, в дошкільну освіту,
і в університет. Мені простіше говорити за школу, тому що я захищав дисертацію, працюю над проблемами методики навчальної історії саме в середній школі. Тут теж все виглядає не так просто, як здається на перший погляд. Чому? Чому? Справа в тому, от я кілька хвилин тому говорив про зовнішнє незалежне тестування як позитивне рису в освіті. Це, якщо ми розглядаємо це з точки зору вищого навчального закладу, от ми отримуємо таких-то абітурієнтів, вони стають студентами. Якщо ми розглядаємо з точки зору випускника, він позбавляється вступних іспитів, зайвого нервування, він склав іспити, і в рівних умовах він може обирати навчальні заклади, і врешті-решт у нього більше шансів для того, щоб себе реалізувати, нібито все позитивно. Але виступаючи перед вчителями і розмовляючи про сучасні методики навчання, про ті самі інтерактивні технології, рольові ігри, а вони кажуть, а коли це робити? А коли це робити? Питання часу. Да, від нас нічого не вимагається. Тому всі технології, вони, більшість технологій, вони зорієнтовані на те, щоб розкрити учнів, дати йому більше можливості себе реалізувати, дати можливість виявити свою творчість. Але, на жаль, всі ці методики, всі ці технології вимагають часу. Тоді треба зменшувати навантаження на вчителя. Тут не тільки ця проблема. І ця проблема теж, але не в тому. А врешті-решт, чи потрібно, чи не потрібно, від випускника школи вимагається бути готовими до ЗНО. А ЗНО вимагає знати дати, знати прізвище, тобто те, що навантажує пам'ять передусім. І невеличка кількість завдань, які нібито зорієнтовані на якусь творчість, яка теж запрограмована. Тому виникає у вчителя виникає вибір. Тобто він використовує методики, ну скажімо так, натаскування, тип, щоб підготувати, щоб вони краще запам'ятовували, знали, таке інше. От. Або він працює з дитиною, щоб вона розвивалася, щоб вона щоб змінилось ставлення до проблеми, щоб формувати особистість. Тобто вони виникають. І тому у вчителів виникає ділема. Чи вони займаються цим, але не готують до ЗНО. Або вони готують до ЗНО, але тоді вони не цим не займаються. Або готують до ЗНО, або готують до життя. І тому дуже часто виникає ситуація, що розгублений вчитель, він залишається за вище між тим і тим. І він просто формально щось дає, а якщо вам потрібно, то є репетитори, йдете, готуйтесь до ЗНО. А якщо вам треба розвиватися, то давайте чи гурток, чи факультативи, ми будемо там цим розвиватися. Тобто ось виникає проблема. Друга проблема, яку я виокремив в цьому контексті, от я місяць тому був головою журі на всеукраїнському конкурсу «Вчитель року з етики», а до цього рік тому був членом журі конкурсу «Вчитель року з історії». І ми бачимо, я маю на увазі члени журі, спостерігаємо одну і ту саму тенденцію. Це захоплення комп'ютерними технологіями. Всі вчителі володіють комп'ютерними технологіями. Ті, що беруть участь у конкурсі. Ті, що беруть участь у конкурсі. Ну, навіть на цьому рівні. І інколи я собі ставлю таке питання. От вчитель використовує комп'ютер. Здебільше це йде на рівні мультимедійних презентацій. Частіше вони називають мультимедійні, а вони не мультимедійні, вони просто комп'ютерні презентації. Тому що це йде якийсь кадр, дуже часто застиглий, тобто якесь зображення, і на ньому виникає текст. Інколи до нього буває музика. Інколи беруть, от в цьому році ми вже бачили якісь відеофрагменти, які використовують вчителі. У мене виникає питання. Я навчався в школі в 60-70-х роках, почав працювати в 80-х роках. І в 80-х роках я вважався вчителем-новатором, в картотеку передового педагогічного досвіду був занесений, його потім він вивчався з України. Тоді ми вчителі використовували діафільми. Або слайди. Те саме зображення на екрані. Звукове супроводження вчителя. Тільки за допомогою іншого пристрою.
виникає питання, що змінилося? Можливість комп'ютер дає колосальні, а вони використовуються примітивно. Це все рівно, що ми цвяхи забиваємо тим самим комп'ютером. Тобто, він нібито і використовується комп'ютер, або для вирішення розв'язання тестів, або для научності, як засіб научності. І завжди, не завжди, скажімо, виправдано. Оце один аспект. Другий аспект захоплення – це інтерактивних технологій. Це поєднати дітей в групи, в групах вони щось обговорюють, виправдано чи не виправдано, потім вони дають версії, і інколи ці групова робота, потім замінюється колективний, те, що ви говорили в групах, знов-таки обговорюють в класі взагалом, і виникає питання, навіщо тоді було працювати в групах, якщо воно знов-таки виникло в колективну працю. Тобто, дуже часто це переростає, скажімо так, в невиправдане витрати часу. Тобто гра в інтерактивність, а не сама інтерактивність. Інколи спостерігаєш захоплення перед іноземним, яке вважається чомусь інноваційним, але по суті таким інноваційним не вважається. Скажімо, складання Сінканом або Сінквейном таких невеличких віршів, присвячених певній темі. Метод, який існував, не в вигляді Сінкана, де там записано, на якому рядочку, які мають бути там іменники, прикметники чи інші вимоги. Але з 19 століття існував гримічно-узагальнювальний метод, його використовували. І він був в методиці. Зараз він сплив, тому що він прийшов до нас чужої методики, ми його використовуємо. Або вчителька проводить уроки, каже, діти, ми з вами зараз проведемо гру методом вільного мікрофону. Бере аркуш, гартає його в таку трубочку, і нібито мікрофон, і звертається до учня. Як ти вважаєш, з цього питання ставить питання, і до одного, другого, третього, четвертого підходить. Вони дають відповідь. Я кажу, а що б змінилось від того, якщо б ви не згортали аркуш і не робили такий уявний мікрофон, а просто би стояли і поставили запитання. Ви були вчителі 60-70-х років, який організує бесіду. Тобто інтерактив не в тому полягає, що ви звертаєтеся. Чомусь іншим, а в тому, що має бути зв'язок, що учень вам ставить запитання. От це виникає так, інше. Коли так воно виходить, що все старе називається новими словами, і але новим насправді нового нічого не привносить. І так от в конкурсі вчити досвід. Я користуюся, формую саногенне мислення. Що таке саногенне? Санас – це здоров'я. Я це трактую як позитивне мислення. Так назвіть це позитивне мислення, щоб ви формуєте учня в бажанні бачити у всьому позитивні якісь моменти, якийсь оптимістичний настрій і таке інше. Але, бачите, шукається слово, це слово знову-таки перекручується в якомусь такому ракурсі. Не зовсім так. Відповідає змісту, власне. І врешті-решт є інновація, як тут написано, так? Інновація нібито існує паперова, але по факту вона відсутня. Як зробити так, щоб вона була присутня по факту, ця інновація? Тут би я сказав би таким чином. Все розпочинається, як у свій час говорив професор Преображенський, що розруха починається в головах. Треба змінювати філософію самого вчителя. Дуже часто кажуть, що я дотримуюся особистість орієнтованого підходу. В чому полягає особистість-орієнтований підхід? На минулому конкурсі вчитель року з історії, у вчительки був такий досвід. Ніби коли вона розповідала, все воно було красиво. Коли вона починала давати урок в незнайомому класі, це зводилось до того, що після того, коли учень відповів, вона йому дякувала. Ти відповів, ти молодчинка. Спасибі за те, що ти це сказав. Але ж особистість-орієнтоване навчання полягає в тому, щоб ми зрозуміли учня, що потрібно кожному цьому учню, щоб ми будували
процес навчання, враховуючи цю особистість. І виходить так, що... Його психологічний портрет. Так, так. І з цього виходили. Тому, коли це виглядає, то знов таки формально. Я от особистість, я учнів називаю по ім'ям, я його дякую, то я особистість орієнтовану. Я сказав, про Пазнакон, так його буває так. От у мене син, коли працював в школі, він прийшов, каже, завуч сказала, здайте нам конспект уроку, особистість орієнтованого уроку. А я кажу, а як це особистісно орієнтований урок? Він може бути написаний як звичайний урок. Написано, от ставить питання, таке інше. А от ставлення вчителя, він, оце, цей текст, він подає так прив'язаний, що він стає особистісно орієнтованим. Тобто методику оживлює вчитель. І підход цей, він реалізується через діяльність вчителя. Її не завжди можна прописати конспектом. І тим паче ми не можемо говорити про урок як фрагмент навчання, як показник цілої філософії вчителя. Тому тут інколи буваєш, дивишся на вчителя, от якийсь навіть фрагмент уроку, і бачиш, чи це особисте орієнтоване у нього спрямування, чи не особисте, це предметно зорієнтоване спрямування. Зрозуміло. Ну, все ж таки ви не відповіли, а як це впровадити? От всі методики сучасні, щоб вони відповідали змісту. От який механізм має? Через навчальні процеси наголосити, чи через оцю зміну думок? Ну, бачите, от знову ми кажемо, ця філософія буде виходити на кінцевий результат. А кінцевий результат у нас в даному випадку ЗНО. Тому, очевидно, паралельно з ЗНО мають існувати якісь конкурсні випробування. Альтернативні конкурсні випробування. Які би могли заміняти? Можливо, ті, що вже існують випробування, і які носять особистість орієнтований характер, вони мають зараховуватися замість ЗНО, тобто підняти престижність усіх турнірів, олімпіад. Якщо у нього є в олімпіади, то хай у нього буде заважається 200 балів, в незалежності від того, як він дасть зрізи ЗНО, таке інше. Тобто тут має система підтримки тих дітей, тоді ж відповідно і зміниться філософія вчителя. У нього буде показник, він буде працювати на інших. Він буде розуміти, навіщо він використовує цю методику, так, і що вона і праця вкладена не дарма. Інакше воно виходить так, що всі методики ці вони працезатратні. Вчитель витрачає час, свій вільний час для того, щоб їх розробити. Щоб а в результаті і діти, і батьки незадоволені, бо дитина не може вступити. Не готові до зовнішнього часу. Потім воно вище в навчальному закладі, він себе реалізує, показує. І то, якщо це продовжиться вище в навчальному закладі, це буде підтримуватися. От. Але ж цей перехід, стан перехіду, який є результатом. Так. Тобто тут от на цих треба працювати. А тому знайшли один якийсь хід, це зовнішній, да, дуже позитивний момент зовнішній, але це не єдине, що має бути показником якості середньої освіти. Я вам дякую за ваш аналіз і за вашу таку чітку стратегію по методиці підготовки учнів і спасибі роботи вам. Педагогів. Дякую вам за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!